Мальчику, дивися, що в нас з'явилося. Що це таке? Такий цікавий пакуночок, так? Звідки це? Звідки це? Ну що, звідки би не було, але будемо розпаковувати. Насправді я знаю, звідки цей пакуночок. Його нам подарували наші джерелятка з Центру творчості дітей та Галичини. А що всередині, зараз будемо дивитися. Розпаковуємо. А я вже бачу, це є апарат для виготовлення солодкої вати. Я теж люблю солодку вату. А ви любите? Якщо так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. І ну, розпаковувати далі. Так, відкриваємо далі. Так. Інструкцію треба почитати. Тримай, Дарчику. Ой, якого він гарного кольору! Рожевого! Дівчата, ви любите рожевий колір, так? Який класний! Ну що ж, давайте складати наш апарат для виготовлення цукрової вати. Так, добре, з чого він складається? Безпосередньо сам апарат. Такий є спеціальний диск, він називається диск-аератор. Його треба так вірно так запхнути, що він пазиками оцими зайшов ось сюди, на такий штирчик. Ось. О, бачите? І щоб крутився. Дуже добре. Так, і в кінці ми ставимо нашу пластикову чашу. Ось так. Все, майже все готово. Для початку наш апарат треба нагріти, тож включаємо його в розетку. Він має такий шнур. А у нас є продовжувач, і ось ми його вмикаємо. Так. Отож, ми включили наш апарат в розетку. Давай, вмикай. Круг почав крутитися. Дивіться, всередині є такі нагрівальні прилади. Вони світяться таким оранжевим. Воняє. Навіть смердить трошки, тому що він новий апарат, і треба трошки, щоб він, як то кажуть, всі ті випари заводські з нього вийшли. Отож, чекаємо. У нас є мірна ложечка, так, в яку ми зараз... Давай, насипай. Бери повну мірну ложечку. Так. І тепер ти маєш попасти в саму серединку. Ось так. Мусимо трішки почекати, щоб у нас почала виділятися ватка. Дивіться, як починається цукор, як павутинка. Починає намотуватись. А, як цікаво! Дивіться, як гарно. Дивіться, дивіться, дивіться. Як багато. Дивіться, яка класна ватка вже в нас вийшла. Смакота! Ну, бачите, зараз я вам всім зроблю таку вату. Ось така ватка. Тепер ти. Так. То хмаринка з вати. Тримай. Смачного. І вам смачного. І не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки. Я забуду зараз трішки тут. У нас по боках утворився такий великий людяник. Його можна лизати. Але він ще трішки гарячий, треба, щоб він вистигнув. Але зато я собі... О! З нього я можу собі зробити... Шалік. Шалік-тріс. А ми можемо скрутити цей людяник, дивіться. Ой, все. І можна... Дивіться, який класний. Він затвердів і став таким великим-великим. А ще в мене вуса з людяника, дивіться. Я роблю! Ми робимо цукрові хмаринки! Так, ми робимо цукрові хмаринки. І у нас з таких хмаринок вже майже готова. Дивіться, яка вона класна, пухкенька і велика. Тримай, тримай. Супер, а ти собі роби свою. Дивися, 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 ще, накручуй, накручуй, накручуй. Як гарно. Ой, дивіться, дивіться. О, вуса, вуса, вуса. Бачите, які в мене вуса? Поводинка на пальці. Солодка павутинка. Добре, що павучків нема. Якби був ще цукровий павучок, то цікаво би було. А ви їли колись цукрового павучка? Показати вам його? А я. А я вам зроблю павутинку. Цукровий павучок плете цукрову павутинку. І сам її з'їсть. Макота! Ми дуже любимо вату, бо вона солоденька. Всім вату я вже зробив, залишилося і мені такий повітряний шашличок докрутити. Давай, давай! Докручую собі свою ватку! Даю, даю, ще трішки! Ну що, дорогі наші друзі, сьогодні ми з вами навчилися готувати вату власноруч на власному апараті. Таку солоденьку і файненьку, так? Супер! Не забувайте лайкати нас і підписуватись на наш канал Savko Studio. Ватка. Смачненька!